Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 жовтня – п'ятниці. Сьогодні у випуску. Обласна колегія відправляє у відставку чергового посадовця. На ремонт дитячої поліклініки у Сумах мерія виділила 1 000 000 гривень. Святкові вихідні. Професійні дні відзначають телевізійники та студенти. Обласна колегія відправляє у відставку чергового посадовця. Цього разу без роботи залишиться заступник начальника обласної інспекції державного архітектурно-будівельного контролю. За словами губернатора Сумщини, діяльність інспекції у Сумській області гальмує роботу будівельної галузі. Замість того, щоб згодити більше житла, у тому числі за державними програмами, підприємці відволікаються на постійні перевірки. Тож обласна колегія вирішила, що більше не хоче бачити на посаді заступника начальника установи Петра Кондрова. І сьогодні по Гаску дуже багато було скарг. Це за 3 місяці. Це серпень, вересень, жовтень. Сьогодні накал такий, що треба когось відправляти. Ми прийняли своє рішення. 100% підготувати документи сьогодні, хто там заступник, який відповідає за цю діяльність. До побачення. Поки що залишається на своїй посаді начальник інспекції Сергій Бульдович, але він отримає догану. Нагадаємо, на попередньому засіданні колегії через невиконання службових обов'язків було ініційоване звільнення директора обласного центру екстреної медичної допомоги Миколи Руденка. Влада на місцях все частіше реагує на скарги мешканців. Про це повідомив очільник області. За словами губернатора, 3 роки тому позитивно вирішувалося кожне 5-те звернення, а сьогодні – кожне 2-ге. Найбільше звернень надходить із міст Суми, Конотоп та Рамни, а також від Сумського, Роменського та Білопільського районів. Найменше – із Глухівського, Недригалівського та Шосткінського. Мешканці області здебільшого скаржаться на проблеми у житлово-комунальній сфері. Подивились, як працює відділ по зверненню громадян, подивилися, як працює сьогодні лінія обласної державної адміністрації «Відкрита влада». Скажу чесно, відсоток в 3 рази підвищився результативності виконання по зверненню громадян. Це, я вважаю, динаміка дуже позитивна. Збільшились звернення. Збільшились за рахунок того, що люди стали більше довіряти. Відповідальну роботу посадовців Юрій Чмирь пояснює посиленням виконавчої дисципліни. Ті чиновники, які ігнорують звернення сумчан, дуже швидко залишаються без роботи. У Сумах 2-ге життя почне дитяча поліклініка по вулиці Антонова, 10. На реанімування, тобто ремонт закладу, з міської казни виділили понад 1 000 000 гривень. У поліклініці по вулиці Антонова, 10, в самому розпалі ремонт і прийом пацієнтів. Пліч-опліч працюють медики і робочі. Одні оглядають малят у дитячому відділенні та відділенні сімейної медицини, інші замінюють плитку і фарбують стіни. Дуже настроєні на ремонт, нехай буде, щоб ми були в європейських умовах, наші діти наглядалися, щоб було дуже гарно. Ми дуже раді, хотілося б, щоб наші діти з'являлися в поліклініку красиву, таку чинну, щоб радувалися, що тут у нас все зроблено, бо дуже багато тут у нас пороблено своїми руками на сьогоднішній день. Окрім ремонту, посадовці обіцяють оновити медобладнання, адже тут буде діяти амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Буде придбане нове сучасне обладнання. Воно не високотехнологічне, а обладнання, яке потребує діагностики на первинному рівні надання медичної допомоги. Це гематологічні аналізатори, біохімічні аналізатори, аудіометри, лабораторне мінімальне обстеження і діагностичне. На капітальний ремонт медзакладу з міського бюджету виділили більше 1 000 000 гривень. Це, говорять чиновники, лише старт на шляху до реформування медичної галузі. Цілий ряд, я б так сказав, нововведень буде вже з наступного року. Реформа, вона до 2020 року розрахована. Там і нові розрахунки по заробітній платі медичним працівникам. Але ми на місцевому рівні розуміємо, що для того, щоб населення відчуло дійсно якісь зміни, потрібно, по-перше, зробити щось в самих закладах лікувальних. Ремонтні роботи на Антонова обіцяють закінчити вже до кінця року. На черзі лікарня по вулиці Парковій
Там згодом створять один із центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Він навчається медицини у Сумському державному університеті. Мріє про відкриття власної клініки на батьківщині у Туреччині. А у вільний час вчить російську та грає у футбол. Напередодні Міжнародного дня студента Ерол Оздюрк про звичні студентські будні на незвичній українській землі. Українську мову трошки розмовляю. 6 років тому за порадою друга Ерол Оздюрк із провінційно-турецького міста Шанли-Урфа перебрався вчити медицину до провінційних Сум. Їдучи до чужої країни, не знав ані мови, ані культури. Знав слово «да». І все. Абсолютно. Може нічого. І англійський язик теж не знав. Абсолютно. Ну, знав так. Привіт, як дела, і все. Більше нічого. За рік на розмовному рівні почав говорити російською, знайшов багато друзів. Вчити медицину було теж непросто, однак розумів, до України приїхав виправдати довіру батьків. У нас батьки просто заставляють, наприклад, давай врач або адвокат, там, не знаю. Із цього мені сказали, що будеш ти там вчити, що будеш вчити. Я сказав, не знаю поки. Вони сказали, давай медик. На врача. Мені прийшлося вчити на врача. Працювати за отриманим фахом Ерол збирається вдома. Каже, в Україні досить кваліфіковані лікарі та викладачі. Однак для якісної роботи їм не вистачає матеріально-технічної бази. Я теж 6 років відучився, от вже 7 років будуся. Я бачив дуже умні, дуже хороші преподаватели, врачі. Вони можуть все робити, все що угодно. І у них, якщо було б апарат медицинський, да, вони змогли б все робити. Ну просто в Україні це проблема, великі проблеми, що немає медицинських апаратів. Проте не одними студентськими буднями живе Ерол. У вільний час займається футболом і вчить мови. Я питався, просто друзі, наприклад, коли між собою спілкувалися, да, мені цікаво було спрашувати, наприклад, трошки, да, що таке трошки. Мені розказували, трошки на ручках буде чуть-чуть. Розмовляю. І що багато словарів, просто я зараз не пам'ятаю, але багато словарів вивчив. Український язик теж. Інтересний язик, красивий язик. Чому не вчити, не вивчити? Про свій студентський вибір на користь України не шкодує. По закінченню навчання хоч і повернеться в Туреччину, але до Сум обіцяє приїздитиме. Бо тут його справжні друзі. Та й Україна в його серці залишиться країною із лютою зимою, помірними цінами на життя та спогадами про незабутні студентські роки. Ерол Оздюрк, Анатолій Кравченко, Руслан Павлов. Озіл Олара, каналин АТВ. Спеціально для каналу АТВ. Шалений день студента. Протягом 4 днів це свято, запевняють організатори, стане наймасовішим та найфеєрічнішим за всю історію його проведення у Сумах. Кубок з пейнтболу, конкурс «Кращий студент року» і на десерт «Студденс» – аналог українського танцювального шоу «Майдан» за участі студентів усіх вишів міста. День студента – свято міжнародне. Його відзначають щорічно 17 листопада. Однак сумська прогресивна молодь вирішила святкові дійства розпочати за день до офіційної дати. Шалений день студента, дійсно, розпочинається він з суботи, напередодні дня студента. Розпочнеться змагань з пейнтболу серед студентів та профкомів, студентів та аспірантів. 17 листопада зранку відбудеться змагання з більярду, з боулінгу серед студентів. Окрім турніру з більярду та боулінгу, на студентство Сумщини чекає перегляд кінофільму та фінал регіонального конкурсу «Кращий студент Сумщини». Ця програма є всеукраїнською програмою, і переможці, які саме номінації «Спортсмен», «Громадський діяч», номінація «Аналітик», «Дизайнер», медійник, науковець, програміст. І найголовніше – це комплексна характеристика. Тобто ми будемо обирати одного найкращого студента, який буде представляти всю Сумську область. Приготували організатори і справжній танцювальний сюрприз. 20 листопада у легкоатлетичному манежі Банківської академії. Відбудеться такий наймасштабніший молодіжний захід, як аналоги майданця. У нас буде студанс, який кожен вуз представить
свою молодіжну програму, свій танець, в якому візьмуть участь від 50 до 100 учасників. Переможці студ-дансу отримують перехідний кубок, і захід стане щорічним та традиційним. Анатолій Кравченко, Володимир Спасюнов, Ігор Стрільцов, АТВ. У листопаді телевізійники святкують одразу дві професійні дати. 16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку, а 21-го – Всесвітній день телебачення. Зазвичай навіть у ці дні медійники тримають руку на інформаційному пульсі. Яким було професійне свято для тих, хто в кадрі та за кадром? Далі у сюжеті. Новості, погоду, рекламу і все остальное, але взагалі ми тут живемо. Телерадіокомпанія АТВ в інформаційному просторі Сумщини працює вже 7-й рік. І в будні, і в свята канал гудить, наче вулик. Творчий конвеєр не зупиняється ні на мить. Зараз ми зайдемо в відділ редакції, де відбувається найцікавіше, найкраще робота. Тобто, підемо, я познайомлю. Для канала ТВ начался новый период, мы переехали в совершенно новое здание, у нас новые помещения, но остались такие же горячие сердца и такое же желание работать для вас, дорогие любимые сумчане, дорогие наши зрители. Оставайтесь на ТВ. Тут панує особлива атмосфера. Весь день у метушні. Встигнути знайти актуальну тему, відзняти, написати та змонтувати. В ефір потрапляє краще. Результат роботи журналістів, редакторів, режисерів, операторів, інженерів. Творча група АТВ – це 32 професіонали, які працюють як єдиний механізм. Напередодні свята керманичі альтернативного телебачення також на робочому місці. В процесі створення телевізійного продукту. І телевізійників, і телеглядачів з Днем телебачення. Свято в нас! Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. І вже за мить для вас прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. До зустрічі!